радий представити наших ранкових гостей, з якими і поговоримо далі. Заслужений тренер України Костянтин Васильєв та Денис Барашковський, співорганізатор другого всеукраїнського турніру «Хоробрі серця» пам'яті Петра Барашковського. Доброго ранку вам, дякую, що ви з нами. І так, минулого року перший, скажімо так, турнір після, скажімо так, п'ятирічного, тоді пам'ятається, так, перериву і подібного не було в Миколаєві років за п'ять. Все ж таки провели турнір успішно, про це і писали в ЗМІ, і показували наші телевізійні новини Миколаївщини. Цьогоріч, що цікавого і нового готуєте для учасників? Та й взагалі, яка їх буде географія? Тому що, наскільки пам'ятаю, тоді теж 5 областей, здається, мало приїхати. Ну, ми во второй раз проводимо очередной турнір от пам'яті Петра Барашковського. В том году было где-то на этих соревнованиях около 200-400 человек, 240 человек. В этом году мы ожидаем немножко больше, потому что подтвердилось где-то 10 областей и где-то 24 команды. Угу. То есть география растет, снова таки приемно сюда. Да, география растет. Вот, и мы в этом году поменяли возраста 6-й, 8-й, 8-й, 10-й. Я думаю, что в этом году более массовый будет турнир, вот, более качественный. Я думаю, що, знаєте, подібні турніри, оскільки для України та й для Миколаєва взагалі це певна рідкість, а для тих, хто займається спортом, тренерів та й для учасників, це така можливість побачитися там раз на рік. Звичайно, ще з'ясувати, хто кращий, хто сильніший, хто професійніший. А цьогоріч, які сюрпризи для учасників, тому що минулого року, пам'ятається, гімн виконувала учасниця «Голос України». Цьогоріч щось таке эксклюзивно и интересно теж буде? Ну, конечно, будет и интересно для и зрителей. Ну, конечно, у нас уже будет новый человек, очень известная певица, немножко в старшем возрасте, но пусть немножко останется секрет, победитель международных конкурсов вокальных. То есть растет и в этом варианте такой же. Да, да. Ну, мы сделали акцент, то есть в том году у нас была цель, и вот мы с Константином Владимировичем, когда прорабатывали механизмы привлечения внимания, во-первых, громады к такому виду спорта, олимпийскому, греко-римская борьба, это один из самых древних видов борьбы, и это олимпийский вид спорта. Вот. И мы тогда сделали уклон на подарки именно для победителей. И в этом году, поверьте, мы расширяем и диапазон подарков, и будут отдельно выделены именно первые места. У них будут дополнительные очень интересные подарки, тоже умолчу, конечно же. Да, да, то есть, ну, как бы все стараемся сделать и для зрителей, там есть и кое-какие нюансы, улучшения, они смогут там выпить чашечку кофе, попить, да, везде будет бесплатная водичка у них. То есть все продумываются нюансы таким образом, чтобы турнир был и для детей классным, и для тех, кто пришел посмотреть, чтобы было комфортно. Ну и в общем, мы такой уже так организовали, можно сказать, успешную классную команду для проведения этого турнира. До речі, якщо говоримо про сюрпризи для глядачів, то сьогодні також один із них ми озвучимо, мабуть. Це те, що буде можливість отримати ось таку футболку, але не сьогодні, а згодом. Я її поки що покажу, а від вас прохання умови все ж таки озвучити, як зможе глядач Миколаєвець отримати ось таку футболку. Мы с Константином Владимировичем решили передать победителю футболку, который первый позвонит вам в студию и скажет, в какой весовой категории боролся Петр Барашковский. Отже, друзі, у вас є можливість, відповідно, для себе отримати ось таку футболку. Я зараз її показую, тому, як завжди, пам'ятайте, інтерактиви в ефірі є. Якщо, то в соціальних мережах продовжимо конкурс, якщо сьогодні не зателефонуєте, тому чекаємо ваших дзвінків у будь-якому випадку. І так, якщо говоримо ще про нагороди, про призи і так далі, їх діапазон цьогоріч збільшується. Я так розумію, що і кількість партнерів також збільшилася. В організації цьогоріч вже виникали якісь іще проблеми, можливо, влада вже активно звернула хоча б увагу після першого успішного проведеного турніру. Ну, я могу тоже поддержать здесь вашу мысль. Да, власть лучше отреагировала. Наш турнир будет открывать исполняющие обязанности городского головы Казакова Татьяна Викторовна. Поддерживает также активно главы райдерш администрации.
Первомайской, Очаковской и Березанской, Самоуков, Танасов и Вовк. Вот. Иван Кухта, зам главы облсовета, также включился в процесс. Несколько депутатов включились. Надежда Иванова, Кантор Сергей. Вот. И более того, ну, тоже есть какие-то сюрпризы, может быть, у нас еще будут на открытии турнира люди, мы еще как бы в процессе, да, для того, чтобы, ну, в процессе переговоров. Я вам добавлю еще такой маленький сюрприз, уже мы сейчас разговаривали перед студией о том, что с Константином Владимировичем, о том, что провести третий турнир, международный. И серьезно об этом задумываемся. Но для этого есть, тут есть много сложностей, Константин Владимирович может рассказать об этом. Ну, конечно, турнир международный требует средства для того, чтобы его провести. Ну и, как обычно, принимаемая сторона, вот, допустим, Николаев принимаем иногороднюю команду или с другой стороны, мы должны их разместить, пропитать. Также они этим отвечают. Вот в этом и стоит главная проблема на сегодня. Задача, да, вся задача, ну, чтобы принять. От, розмістіть її. Та ж вони відповідають. Угу. А як бачимо, з року в рік все ж таки якісь зрушення все ж таки є в плані того, як влада все ж таки реагує, тому будемо сподіватися, що поки що на рівні ідеї, але все ж таки в 2018-му все може бути. Тому, скажімо так, третій, але перший міжнародний, можливо, і буде. Тому найголовніше, друзі, це підтримка своїх, коли можна буде прийти і, скажімо так, підтримати і миколаївських учасників, ну і, звичайно ж, подивитися на те, як будуть виборювати ось ці нагороди, які ми зараз бачимо, якраз перше, друге і місце юні спортсмени. Ну, 16 числа в 10 часов торжественний парад, з торжественного параду все починається. Робоча боротьба. Місце, де буде це все проводитися, і де, скажімо так, старт параду. Проспект Героїв України 4, це в районі Соляне, за парком Побіди. Тому, друзі, долучайтеся, вкотре вас закликаємо. Ну і, звичайно ж, нагадуємо про те, що інтерактив все ж таки є, чекатимемо ваших дзвінків і, більше того, чекатимемо також ваших, можливо, описів під цим відео в Ютубі та на Фейсбуці. Тому долучайтеся до наших соціальних мереж. Вам дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії, проанонсували захід. Вам, знаєш, сили в ці дні, щоб провести все ж таки на рівні із минулим роком, а можливо навіть іще краще, тому що все ж таки ідея про міжнародний турнір запала і мені в душу, я думаю, і миколаївцям також, тому що хотілося б, щоб Миколаїв був презентований гордо на міжнародній арені.